цікавим в плані гольових моментів від обох команд. Пенальті ставить арбітр Юрій Мажаровський на 48-й хвилині. Ярослав Ракицький ще й жовту картку отримає за свій фол, за те, що збив, як показав арбітр, за те, що збив Руслана Ротоня. 11-метровий, 11-й номер, 49-та хвилина. Євген Селезньов проти Андрія П'ятова. Удар! П'ятов бере цей пенальті від Селезньова. Кутовий удар буде всього-навсього розчарування Селезньова. Пробив то він ще безхитрісно, легенько, по центру. Баварія вчора гірше пробивала з Боруссією.